Доброго дня. У студії у нас сьогодні гість Федір Павлович Габелко. Людина художник, людина журналіст, людина, яка, будучи дуже довгий час за межами України, залишилася справжнім вірним українцем, вірним патріотом своєї держави. Пане Федір Павлович, дозвольте почати з ваших слів, процитувати вас. Ви пишете у своїх спогадах, що «я пережив голод, полон, концтабір німецький, був у таборі смерті Мозах у місті Буйовиці. Англійці видавали совітам, з усіх таборів робив течі». От, Федір Павловичу, пригадайте найперший оцей період, коли ви зіткнулися з неймовірною важкою ситуацією, з ситуацією голоду, коли ви народжені в північному Казахстані, повернувшись в Україну, побачили те, що почало відбуватись в 32-33 роках. Перше, як я зупинився в Казахстані, моїх батьків ще за царату вислали в 1905 році в Казахстан. Як покара, він працював у одного поміщика, тоді він закінчив ту кару, розбудував своє господарство таке, що дорівнялось до господарства поміщика. І нас розкуркували в 26-му році. Ми ще були там. В 28-му році Сталін приїхав у Алмату і оголошував про те, що потреба допомоги держави харчами, хлібом і м'ясом. Киргизи його дуже висміяли, він дуже розсердився і в 29-му році приказав забрати все у них. То наша європейська група людей, які проживали з киргизами і іншими націями, то ховали зерно то в лісах, то в пещерах, там в ярах. А киргизи не могли, бо скот, а вони ті в основному харчувались 80% м'ясом. В них забрали під все підряд. Тоді ми ще були, голоду такого не терпіли, бо ми доставали те, що ховали хліб і ще жили. Тоді прийшов приказ, що нас вивезти у тайгу. І ми тоді до допомоги киргизів із міста, з Кустаная, зорганізували, нас ночі викрали і ми виїхали на Кубань. На Кубані ми там побули якийсь, може, рік. Після того ми вернулися в Україну. Україну, в рідне село, де батько родився. І постійки за совєтські влади, як батько був покараний царями, значить, йому дали привілею, він став лісником. Тобто ми приховали все своє минуле. І коли почався голод, це одно, що спасло нас. Батько лісником був, і там, де місце сходяться дві річки, Сула і Удай. Хоч там великі були місця державної риболовні, не вільно було, але він якось там міг пристосуватися і ловив рибу, спасав нас і родичів, і навіть і сусідів. Так що тепер, як голод я бачив, нас тоді і в школу було організовано, давали у обідній перерив суп, такий сама вода, там дві квасилини, то, але воно таке давали, і маленький кусочок хліба. Це, але ж я ще вдома міг ще риби дістати від батька того. Але ті люди, от, наприклад, бабеньки. Сьогодні ми прийшли з школи, вони пішли, а на другий ранок я пішов до бабеньки, а вони вже мертві. Було в школі, йдемо, сморід. Трава під тином, глянула, там гниє людина. О. Ще, щоб скорочувати, були канібалізм, казали, так, одна габка перестала до одного шевця, він інвалід-каліка,
І вона представила до нього, що до нормальних часів було все в порядку. А вона із сином задушила його, порізала на куски, засолила і його їли. І тоді якось люди донесли, ті влади, поліції, прийшли, те все знайшли, але її не карали нічого. То епізод, як проводилася це хлібоздача і ця бригада. Ця бригада складалася все і так. Один представник із району, а ті решта людей з ним 5-6 чоловік із місцевих активістів, комсомольців, комуністів і так званого актива. От як вони на Гуяївці проводили. А нам, школярам, як піонер, кликали на допомогу, бо вони не хотіли ходити. І пошти ж не було, і телефону там не було. То вони, що дають нам картку, піди, Дмитро Ткаченко, віддай йому картку, повідомлення, щоб він прийшов на допит. І так, другому, скільки там в нас було піонерів, це робили. Тоді стисуємо, чекаємо, приходять ті люди, вони їх вимагають, що мусиш, ти заховав хліб, привези. Як не привезеш, то ми караємо, стій. І стоїть і година, а деякі кажуть, він тільки сяде, він підходить, б'є по фізіономії, стій. Признайся, тоді піліш то. І отаким так мучили тих людей. Тоді після того відпускають додому і кажуть йому, завтра в тебе бригада буде провірити твоє господарство. І то провіряли скрізь такими спицями, штрикали, чи там, де нема де заховано, то все. А ті люди пішли, а оці бандити, оці саме бригада, сидять, сало, горілка, їдять, поїли, а тоді нам кажуть, сідайте ці піонери, доїдайте. І один між тими активістами був другого роду, двоюродний дядько Маздір. То він відрізав півбуханки хліба на даси своїй матері. Це, значить, такий подарок. Ну, отака ситуація. І, наприклад, у тому хуторі, де було 70 дворів, то, може, 10 дворів комплітно вимерли, а в решті то половина родини, а в деякій родині одна особа осталась. Отак я пережив цей голод. Але, Федоре Павловичу, випробування ваші голодом не закінчилися. Через декілька років ви застали початок війни, будучи на Львівщині, правильно? Ви проходили службу? Ні, на Львівщині так. От і, власне, одразу ви отримали поранення. І далі дуже стрімко розвивалися події. Що ви можете згадати? От початок війни. Ну, початок війни був такий. Нас привезли у місто Яворів. Так. Біля Яворів там були якісь військові частини польські. Тоді запровадили нас там. І то був 135-й артилерійський полк резерву головного командування. Це воно виглядало так, що нібито як уже влада аж падає, аж тоді нас примінять до війни, а ви вийшли інакше. Ми перебували, не буду втратити часу на те, чого, але якраз у той час ми перебували біля 7 кілометрів від Любачівської границі на шляху Любачів, Раворуська на Львів. Якраз як ми ночували, вранні ще ми ще не вставали. Десь перед третьою годиною вже почалися розриватися снаряди кругом нас. Ми стривожені, що є. Думали, по сусідній полк, можливо,
мав артилерійське заняття і не знав, що ми тут. І практикуючу стрільбу робив. Штабні, в дивізію звернулись, нічого не знають. Тоді в центр Москву. А ці нас вже атакують, ми це шукаємо, а ці атакують. І зараз вже в 7 годині ранку ми зайняли бойову позицію. Бо я був у тій ДД дальнього діяння артилерії, то ми стріляли, наша артилерія, до 22 кілометрів. І ми завжди займали позицію або 7-9 кілометрів, а перед нами дрібна артилерія, а ще перед нами є піхотинці. От перший день прийняли бій, і німці прорвали фронт, нас відтиснули. Але вночі командуючий піхотними військами рішив контратаку зробити. Зробили контратаку, відбили, німці втекли з наших бункерів. Наші солдати прийшли і дивуються, вони ж покинули рюкзаки, торби свої, і розкриті торби, а там і фляшечка, і вина, там і цукерки, і мило, і сигари. Ну все в культурному забезпеченні того, що треба солдата є. Той каже, слухай, я ось маю рюкзак офіцера, а другий розкриває, другий. Та що тут, самі офіцери були? Це порівняно. Добре. Прийшло другий ранок, і врані німці, нам було приказано, не дали командування, значить, щоб той командир наш зайняв бункера, а нам приказали, що там німці зайняли, і ми в четвертий день ранку мусили їх розгромити. І то бункера, то фугасними снарядами. І прийшла година точно, наша артилерія 122 мм, і та, що ми думали, що на нас стріляла 305-мм. Ой, відкрили, розгромили ті бункера, а то наші там піхотинці були. Ті особи, які остались живих, так як іде, то з нього кров біжить, із вух, то все. О, бо то ми ж били, як то кажуть, не шкодується. О, і так ми відступили. І щоб довго не затримувати на цьому, ми ще прийняли один бій, відступили, то і відступаємо. Три дні. Піхота наша розбита. Команда є організована в тій ерії, Єврі, Шкло. Ну і в тій ері, бо всі ім'я я позовував, ті люди, які не були мобілізовані до армії понад 45 років, і ті юнаки, які були не до армії, за собі йшли, вони їх всіх мобілізували, дали йому вбрання, хто без військового вбрання, хто кому дали рушитися, а кому ні. І їх вже зорганізовано, нагнали на фронт. І біля нашому полку приказали, що вони повечеряють і підуть, значить, на бойову позицію. Вкінчилась вечеря, і один дядько каже, товариш командир, я не маю винтовки. А він каже, почому? А мені не дали. Іди, бий німця, бери його зброю і воюй. І погнали їх туди. Стався фронтовий бій. О, всі, майже всі 90% висікли німці. Лежали трупи так, як ото листя на тому. Совєтські танки як тікали, то не дивились, чи він ранений, чи він ще живий, чи він мертвий. По трупах то гнали. І ми відступили аж до Раворуської. Ну, я буду скорочувати. Ми один бій були прийняли через одну річечку, вже я забув того, я скорочую. Але тому що були вже такі оточення, що або ми пропали, або відбитися. І ми таки відбили, і
після того мобілізувалися і повернули, сказали на Львів, а Львів каже, десант вийшов, то ми той повернули на Красне і дійшли до Красного. І що ми вирішили? Далі ми вже в оточенні. Рішили, всю зброю лишили, і там ліси по лісах розійшлись. І я коли переходив дорогу, і чи то помилково, чи може вони бачили, що то. І ото переді мною снаряд розірвався, і мені тут це у деполові органі це вже вирвало, але органі не пошкодив, шкуру відвернуло. Я спершу, а потім я втратив пам'ять. А тому що я закінчив першу школу військову, а потім мене призначили до дивізії в інтенданту частину керівництво кінофікації дивізії, і мені причепили шпалю. І новий мій костюм дали все, і той памфлет. І я лежав, а це перші дні, і німці рахували, ага, молодий офіцер, може щось ми його випитаємо. Далі вони і генералів в плен брали, але на перші дні офіцерів таких генералів ще не брали, бо все вище командування, все втекло. Anyway, вони мене взяли той сільський польовий госпіталь. Як робив операцію, я не знаю. Але я якийсь день проснувся, чую мова чужа. А тому що я кінчали десятилітку, то у нас німецьку мову вчили, мусили тисячу слів ми знати. Не розуміють так, але там добрий день, до побачення, їсти, такі речі. Та я розкрив очі, мов, та я дізнався, то вони тоді мене лічили, кормили тиждень. Тоді після того викликали у канцелярію до офіцера і стали допитувати. Ну, постільки я вийшов командувати до справи. Навіть капітанської справи військової, а я інтендант. Я не мав компетенції, я не хотів їм дійсно брехати, як то кажуть. Я розказав те, що я знаю. Вони послали назад, ще тиждень відкормлю, все в порядку. Ще раз визвали, провірили, і я точно те саме сказав. Вони тоді мене в плен. Як кінчили війна, то я займався видавництвом. Так. І видавав всі патріотичні книги, чай Київського, Франка, Лесів Українки, Шевченка, тритомник, який ніхто, то 10 тисяч тритомника я видав. Тоді прийшов час, німецька влада отримала право держави, замінила гроші старі на нові, і ті гроші, що я на цьому бізнесі мав, десятки тисяч тих марок, все пропало, мені тільки дали право 100 марок. І що тоді робити? І тут почалася акція вивезу в Америку, в Канаду, в Англію, і в Австралію, і в Аргентину, і в Бразилію. Я радився, але мій один колега раніше поїхав в Австралію, Карен, який зі мною в видавництві працював. Прислав мені листа, слухай, їдь тут гарна країна, тут все. Орайт, я поїхав і опинився в Австралії.